світі все буває. І сніг, і дощ, і вітер. Буває злива, навіть тоді, як сонце світить. Буває, що втратить колір всі квіти у саду. Лиш не бува ніколи, щоб друг тебе забув. А як забуде раптом тебе твій друг, то що ж, ніякий він не справжній, а просто так, ніщо. Що зробити, щоб подвічі тор здавався вам смачніше? Що зробити, щоб подвічі кожен день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя вам було аж ні та діти? Тут ніякого секрету, треба з другом все ділити. Якщо дружить увесь клас, успіх буде повсякчас. Все вам легко вдається, весело усім живеться. Що одному не під силу, те гуртом ми зробимо сміло. Бо, як кажуть, добре жити там, де вміють всі дружити. В житті усім потрібна дружба. І для розваги, і для жови, і для служби. І здоров легше всі тяжити, але дружити треба вміти. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Слід жарти друга розуміти, і самому жартувати вміти. Коли ще якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Людина може жити і не тужити, коли умітиме по-справжньому дружити. Бо друг в житті – це вам не просто так, а це, напевно, ще від Бога знак. Товариша не можна ображати, його потрібно вміти поважати. Не кидайте ви друга в біді, він допоможе і вам колись тоді. Умійте і порадійте ви за друга, і ви забудете відтак, що таке сум і туга. Робіть добро, великі і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Мені так сумно, я сама, товаришок мені нема, дівчат навколо, ціла хмара, але ніхто мені не пара. Марійку взяти, ну і лінію хвалері, не миє вух, Степанія туга на слух, Галинка тільки ловить мух. Товста Наталка, як лантух, у всіх Натуся просить грошей, у Лідії волосі пух, у Валентини ніс розпух. Усі чим-небудь нехороші пішла до мами, розказала, а мама пальцем покивала. Поганий в тебе язичок, ти бережи з таких звичок, себе з іншими рівняй, сміятися не поспішай. Як я цього не знала, чудно, самі сидіти врешті нудно. Йду скоріше до дівчат, нехай мене чогось навчать, бо як самі весь день сидіти, поганим все здається світі. А в грі, розвагах і забайстиці краще і цікаві. Один розказує своє, а другий жарт видає. І так між жартами і неукор смаєш як синичку в руку. Разом із ними погулять найкраще в гурті дітям жити. Ми розбили чашку з чаєм і тепер сидим, зітхаєм. З подружкою просто грались, та біда така осталась. Думаю, сиди сама ти, з тобою я не буду грати. І до школи вдвох ходити, і уроки разом вчити. На перерву посувати і про хлопців розмовляти. Буду я тепер сама, у мене подружки нема. Сльози у очах у мене, сльози у очах у неї. В обічі подружці дивлюся і кажу, пробач, Інусю. Кляту чашку я впустила, ні, це я її розбила. Ну, ми черепки збирати і хотім скоріш грати. Щоби друзі не сваритись, краще помиритись. Мою найкращу подругу звуть Ліза. Ми з нею товаришуємо з народження. З нею ми ходили в один дитячий садочок, ходимо до одного класу. Вона мене ніколи не обманює, вона завжди підтримує та усміхається завжди, ніколи не підводить. Я вважаю, що ми з нею будемо товаришувати все життя. Моя найкраща подружка – це Даша. Ми з нею товаришуємо. І коли в неї біда, то я їй допомагаю, а коли в мене біда, то вона мені допомагає. І так, я думаю, що ми будемо товаришувати все життя. До 11 класу, до випускного нашого. Я маю багато друзів, але найкращий друг у мене один. Він добрий, чуйний, надійний, завжди в хорошому настрої. Мені з ним цікаво проводити час. Він завжди прийде на допомогу, на нього можна покластися. А це найголовніше в дружбі. Мою найкращу подружку звати Регіна. Ми з нею товаришуємо ще з пелюшок. Я її дуже люблю, її риси характеру, що вона дуже любить
сміятися, вважаю себе самою крутою. І одна риса характеру, вона мені подобається, що вона ніколи не кидає в біді. Мої найкращі подруги Ліза Хоменко та Ліза Зайченко. Вони вірні, завжди допомагають. Ми допомагаємо один одному і та любимо проводити час разом. Кожній людині потрібен друг. Я також маю друга. Мій друг найкращий, тому що він завжди зі мною. Коли ми разом, ми здатні на великі перемоги. Мій друг вислухає мене, обіймає, підтримує, підіймає настрій. Ось чому мій друг найкращий. Мій найкращий друг – це Ілля. Ми з ним катаємося на велосипеді і поїдемо в табір по Затіка фортеці. Він ніколи в мене не здасть і він ходить на футбол і гарно вчиться в школі. І ніколи не просить мене у відділ.